У Свято-Троїцькому соборі Луцька сьогодні відспівали двох українських захисників Віктора Іваницького та Олександра Ференца. Молоді хлопці гинуть, нема що сказати. Їх треба всіх поважати і хоч останню шану віддати людям. За інформацією Луцького міського голови Ігоря Поліщука, обоє бійців пішли до війська у березні 2022-го, загинули 5 лютого. Віктор Іваницький поліг у Бахмутському районі на Донеччині. Чоловікові було 48. З перших днів воював на фронті, його призвали. От він в березні місяці його відправили туди. Він воював по 5 число. Така біда прийшла в сім'ю їхню. Вдома тато, мама, сестра, племінники. Життя Олександра Ференца обірвалося у Василівському районі Запорізької області у віці 37 років. Захисник України був одружений, мав двох синів – 8 та 5 років, розповіла знайома загиблого Людмила Слепчук. Він дуже відповідальний, завжди свої справи доводив до кінця, дуже любив своїх дітей, дружину, сім'ю, старався свій час проводити разом з сім'єю, намагався в любу хвилину телефонувати з дітьми, по можливості розмовляв по телефону. Хороша, світла людина. Дуже хороший хлопець. Він в нашому селі виріс, там в школу ходив. Тут вони побудували хату, він зараз тут жив. З самого початку війни пішов на фронт. Труни з тілами воїнів пронесли від кафедрального собору до стели Героїв Небесної Сотні та загиблих за Україну захисників. Герої Олександр Ференц та Віктор Іваницький спочиватимуть на алеї почесних поховань Луцького кладовища у селі Гараджа. Павло Мельничук, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк. Thank you.